Віктор Галасюк, голова Комітету з питань промполітики. Будь ласка. В цьому залі лунали дуже важливі слова і про духовну свободу, і про історичну мудрість. Але не треба забувати, що ми вже майже 3 тижні живемо в воєнному стані. І тому українське суспільство, і українські виробники, і народні депутати хотіли би почути від економічного блоку уряду, а що зроблено в економічній політиці для того, щоб відреагувати на ті величезні виклики, які існують. Що зроблено для того, щоб провести масштабне імпортозаміщення, перестати купувати компоненти в країні-агресорі, а купувати українських виробників, прийняти нарешті закон «Купуй українське, плати українцям», який вирішить цю проблему раз і назавжди на майбутнє. Що зроблено для того, щоб підтримати експорт українських виробників, для того, щоб надати їм дешеві кредити і допомогти продавати за кордоном продукцію з високою доданою вартістю, як це передбачає закон про експортно-кредитне агентство. Що зроблено для того, щоб підтримати українську промисловість в цілому. Чому досі не розглянуті, хоча вони входять в топ-35 пріоритетів урядових, законопроекти про індустріальні парки, які створюють інвестиційно привабливі умови, дозволяють Україні конкурувати з Туреччиною, з Польщею, з нашими іншими успішними сусідами, конкурувати за робочі місця, за інвестиції, за добробут? Чому ми не чуємо від уряду принципове наполягання на прийнятті цих законопроєктів? Я наголошую на ще одній стратегічній ініціативі, яку Комітет промислової політики і підприємництва рекомендує розглянути парламенту на цьому тижні. Це законопроект 6671-д про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Це комітетська редакція доопрацьована, яку треба приймати негайно для того, щоб зняти найбільший бар'єр на вхід в українську промисловість. Ми хочемо не тільки почути відповіді на ці питання, а побачити реальні дії уряду, влади і парламентської більшості щодо виправлення ситуації. Завершили. Дуже дякую вам, шановний пане Віктор.